У Запоріжжі обіцяють побудувати аеропорт європейського рівня. Про це заявив очільник області під час урочистостей з нагоди професійного свята автомобілістів та дорожників. Подробиці далі. День автомобіліста – це професійне свято не тільки для водіїв та дорожників, а ще й для механіків, інженерів, автотранспортних підприємств, які щоденно виконують свої обов'язки, щоб кожен мешканець, що користується послугами транспорту загального користування, почувався в безпеці. Щомісяця перевізники Запорізької області перевозять близько 5 мільйонів пасажирів. Нещодавно відбувся конкурс перевізників в області, в якому прийняла участь рекордна кількість учасників. Це говорить про позитивний процес демонополізації ринку перевезень, що призведе до покращення якості послуг, вважають в облдержадміністрації. Покращилась і ситуація у місті Запоріжжя. Увеличилось количество автобусов, это есть планы по закупке дополнительных еще автобусов, и это обязательно скажется на качестве перевозок, точно так же, как определенные результаты уже есть и будут на внутриобластных перевозках. Що ж стосується автошляхів, ремонт доріг продовжується. Что касается дорог, то в этом году у нас активно развивается это направление, особенно в рамках эксперимента, который работает в этом году, а именно все перевыполнения платежей таможенных сборов направляются на ремонт дорог государственного значения, а именно в данном случае у нас это дорога на Днепропетровске на Мариуполь. Автомобілістів та дорожників привітав голова Державної адміністрації Запорізької області Костянтин Бриль. Грамотами від адміністрації відзначили хорошу працю водіїв, інженерів та інших працівників підприємств та організацій. Костянтин Бриль також поділився планами щодо будівництва доріг. І не тільки. Та сума, яка запланована у бюджеті, це більше 2 мільярдів. Я думаю, обезпечить нам найголовніші артерії. Ми вже почали робити артерію на Дніпропетровськ, фірма «Анур». И причем очень быстрыми темпами делает, в день километр. Я считаю, что при таких темпах мы за 2018 год закроем все позиции. Сегодня только утром подписал последние документы по началу строительства нашего международного аэропорта. Это не просто какие-то обещания, это действительно реальный вклад. Мы целый год сделали проект, сделали так, чтобы наш объект вошел во все постановления Кабмина, чтобы финансировалось из государственного бюджета, с местного бюджета. Я думаю, що перший квартал 2019, якраз реальний срок, у нас буде свій термінал. Планів багато, тож у 2018-2019 роках роботи буде не займати, підвів підсумок очільник області.